На годиннику 10 ранку під приміщенням головного управління Державної казначейської служби України в Рівненській області зібралось декілька десятків мітингувальників. Це переважно представники міського та обласного осередків Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». З плакатами та прапорами люди скандували «Казначейство, віддай гроші». Адже завітали вони до фінансового управління, аби вручити його очільнику звернення стосовно ситуації із затримкою проплат рахунків Держказначейству. Якщо брати місто Рівне, да, на сьогоднішній день є заборгованість 12 мільйонів гривень. Так, є делеговані повноваження, по ним заборгованість 39 мільйонів гривень. Якщо брати далі по в розрізі всіх міст та районів, там так само є заборгованість. По кожному місту, по кожному району. Проте не змогли депутати зі своїми зверненнями переступити навіть через поріг обласного казначейства. На заваді стали зачинені двері. Що, немає що відповісти? Так, за людей дбають. Враховуючи те, що робочий день вже розпочався, а за зачиненими дверима, окрім охорони, знаходились і відвідувачі казначейства, депутати зробили висновок, що двері перед ними зачинили умисно. На сьогоднішній день ви бачите, що це є грубе порушення, по-перше, закону про статус депутатів місцевих рад, тому що ми маємо право прийти будь-яку установу, і нас мають пустити і хоча б вислухати. Як ви бачите, нас просто не пускають в цю будівлю. Для відвідувачів з особливими потребами на дверях казначейства є спецдзвінок. Проте і він не спрацював. Депутатам довелось чекати приїзду правоохоронців, які стали в результаті посередниками в переговорах двох сторін. Зароблені міським бюджетом кошти сьогодні не заблоковані і вони не працюють на громаду. Не ремонтуються дороги, дахи, ліфти. Я тут коментарів не даю, так я вас попередив, і ми організовуємо зустріч. Домовилися. Зрештою, правоохоронці вмовили заступника начальника обласного казначейства вийти до людей та забрати депутатські звернення. На питання, чому посеред робочого дня були замкнені вхідні двері, посадовець відповів коротко. Так, а в чому проблема? Чому ви зразу не вийшли? Що вас, ми годину майже тут стоїмо? Ну, мені доповідали, що тут просто була майже штурм, значить, двері. Неправильно доповіли. Вам не соромно, а? Камери стоять. Якщо це на камеру знімалося, ну добре, значить я не правий. Зрештою, заступник начальника обласного казначейства прийняв від депутатів їх звернення. Проте останні обурені тим, що зібравши мирний мітинг, їм довелось лише з допомогою міліції спілкуватись з представниками казначейства, пообіцяли звернутися до правоохоронних органів та винести пропозицію стосовно скликання позачергової сесії обласної ради, аби розглянути питання звільнення керівництва казначейства Рівненщини. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошовець, випуск новин.